В селе. Вот не помню кто, но сказали нам, что война. Но так это быстро получилось, вы знаете, в Белоруссии, что он через несколько дней он был в Белоруссии. Долго очень держалась дальше война. Вот я не помню. Ну и тут стали эти пленные. Вот не помню, кто сказал. Мы кричали, плакали, отстали брать людей. Моей сестры парня забрали. Это я хорошо помню. Так Ніна Прокопівна згадує початок Другої світової війни. У родині жінки було четверо дітей – три дівчинки і хлопчик. Батьки та сестри працювали в колгоспі, брат водієм був. Папа на лошадях працював, возив там щось, я пам'ятаю, добре, все время на лошадях працював. От. А був депутатом, от, у селі їздили, там вони в город когда-то. Ну, це пам'ятаю таке дитинство, і привез мене комун. Это с Украины, конечно. А я говорю, что вы такой красный, такой, говорю, сырой кушаете? Это хорошо помню. Зараз, згадуючи події Другої світової війни, Ніна Прокопівна порівнює Путіна з Гітлером. Каже, що перший набагато гірший. Я помню, що ми маленькі сиділи возле окна, і к нам зайшли немці. Ну, як війна почалася, ми бігали, що юні були, боялись, там за соль люди то бігали, я солі принесла домой. Знаєте, ну, от, а потім прийшли немці, там такі високі, одеті такі. Не бойтесь, не бойтесь, ми чехи, ми дуже добрі, не бойтеся. Ми ж боїмося, чужі люди, це ж не свій чоловік. От ми забіжали, і вони в нас дня три стояли, шоколадами нас угощали, не тронули нічого. Это когда уже начали отступать наши. Ну, наши пленные, ой, пленные мы бегали кушать им, носили, боялись, чтобы нас не расстреляли. Ну, не трогали нас. Ну, пленные шли, конечно, раздетые. Ну, знаєте, як пленні. Жінка згадує відступ німців. Каже, жителям села партизани казали тікати, бо могли і хати палити, і стріляти. Але село їхнє звільнили швидко. А вже коли німець відступав, то ми з села вийшли, де-то в нас таке було, поле таке було, і така велика низина, як зараз пам'ятаю. Нам сказали, уходіть. Ну, було то, партизани приходили, нас виганяли, много кое-чого було. Пам'ятаю, що нас всіх забрали, мама отопила печку, а не приходять. Ну, там свої ще були такі, як і зараз є. Гасіть печку. Мама дрова, в нас же печка русская, погасила печку, воды туда ливанула. Собирайтесь. А что собираться? Собирайтесь, берите что-то, какие-то вещи. Ну что мы там взяли, что-то в сумочке. Всех нас, такой большой сарай, никогда не забуду. Всех нас туда согнали. Ну именно почему? Перед этим партизаны были у нас в селе, бои шли. Что-то с партизанами. Помню, что школа большая была очень. Школа сгорела, потом больница, роддом был в селе, сгорел. И аптека, ну, еще какие-то. Ну, в общем, стреляли. И мы забирались. У нас такой погреб. Мы в погреб залезли, сидели в погребе все. Ну, и партизаны ходили. И вывели в нас весь, забрали коров. И выгнали в лес. Чтобы немцы не взяли. Но, правда, через несколько дней мы выходили в лес, забирали корову. Немцы не взяли ничего. Ніна Прокопівна каже, що під час війни вчитися не припиняли, але займалися не в школі. Писали, знаете, на газетах. От я помню, що вже після війни, це ж війну ще ми вчилися. Ми ж ще в війну ходили. От преподавали нам русский язык, от, арифметику, математику. Географія, от такі, от усе у нас було. Це я хорошо помню. Пенсіонерка згадує, що в 1942 та 1943 роках ще вчилася, а потім їм казали, що повезуть на навчання до Москви, але вивезли працювати на завод «Азовсталь» для фронту до Маріуполя. Там працювала без вихідних, понаднормово, то давали їй додатковий талон на кашу, вінегрет і сукню дістала. Наголошує, що повезли на завод вже після звільнення Білорусі. Згадує, що односельчанка пропонувала їй ще до відправлення потяга втекти, але ні. Ніна Прокопівна відмовилася. А 44-му у нас зимой, где-то, по-моему, в феврале месяце, сказали в Москву учиться, а привезли в Маріуполь на «Запорозсталь».
холодно было. Ехали мы у тех в телятниках. Это никаких ни окон, ничего. Монголка стоит такая большая. Монголка отопили. И мы там грелись. У меня были ноги. Может быть, поэтому у меня ноги болят. Вот что. Позамерзали у меня ноги. Я жила на нижних аджаках. Хорошо помню. Не помню, какой дом. Но была хозяйка очень добрая. Ніна Прокоп'ївна розказала, що, як вона пам'ятає, то приблизно в 1946 році після війни її перевезли працювати до Запоріжжя. Поселили спочатку біля заводу, біля Доменої, потім будинок по вулиці Лізи Чайкіної. В кімнатах жили по 4-6 людей. Пам'ятаєш, що закінчили свої мами, танцювали, плакали, це добре. Пам'ятаю, як Сталін умер, ми плакали, це все я пам'ятаю добре. Про повномасштабну війну, яку розпочала Російська Федерація проти України, дізналася від онуки Марини. Почалася війна. Я говорю, Мариночка, не бойся, все буде добре. Люди стали виїжджати, вона вийшла і замітила в 25-му домі, збиралися машиною, грузили речі. Куди їхати? Я говорю, Мариночка, ну куди ми поїдемо? Не поїдемо нікуди. Я говорю, ставити то все. Ну, куди ми поїдемо? Без сліз говорити про війну не може. Каже, що зараз всі рідні її серцю місця, все, що будувалося власноруч, знищено. Особливо згадує Азовсталь. Мені зараз, знаєте, що душа болить, коли розказується. Там стільки людей. Німець прийшов, убив кого-то, ні, не було того. Щоб він забрав корову, щоб він забрав мені якісь речі, ні, не брав. Вот почему сейчас обидно и не спишь, до слез обидно. Свои люди воевали вместе, обнимались вместе, радовались. И тут так напасть на нашу независимую Украину. Мы же не трогаем его, правильно? Вот. Ничего не делаю. Зачем ты лезешь сюда? Как будто бы мы захотели, чтобы он пришел. Ну, как это можно так говорить? Скажите, пожалуйста. Ой, да не дай Бог войны, особенно этой, не дай Бог войны. Она же все разрушила. Все разрушила, людей уничтожила. Он же хуже Гитлера. Я не знаю, как на него можно сказать. Как я буду отмечать 9 травня, когда у нас идет война? Ну как? Когда мы победим, мы отметим свою. Я понимаю так. Я отмечу, когда будет, доживу День Победы свой. Вот, свою Украину. Я люблю, я вот живу здесь, я без Беларуси. Я люблю Украину. Нравится мне, хорошее. Все мне нравится, люди нравятся, все нравится. И Белоруссии жалко. Как это Лукашенко мог вот так вот... Я не знаю, как он мог так сделать. Вы знаете, мне до слез мне жалко.